На Дніпропетровщині продовжують перевіряти заклади на дотримання правил жовтої епідемічної зони. Загалом за минулий тиждень провели майже 700 карантинних рейдів, виявили 28 порушень. У святкові дні більше людей зустрічаються компаніями і відвідують кіно, кафе, магазини у торгівельних центрах. І варто дотримуватися усіх відповідних обмежень, аби скупчення людей не призвело до нового спалаху. Про це повідомили у Держпродспоживслужбі. Спільно з поліцією вони проводять рейди. Минулого тижня перевірили міста регіону. Зокрема, перевірки відбулися у Кам'янському, Кривому Розі, Синельниковому, Новомосковську, Нікополі, Павлограді, Першотравенську та Жовтих Водах. Перевіряли кафе, ресторани, спортивні зали, розважальні центри, готелі, перукарні та заклади освіти. На порушників карантинних норм чекають штрафи – до 34 тисяч гривень для фізичних осіб і від 34 до 170 тисяч гривень для посадовців. За порушення маскового режиму – від 170 до 255 гривень.